військові польські на Литві стабільні в останні літа працюють, і ситуація устабілізувалася. Коли мали ми цей спадок, то мали ми цей спадок 20 років тому. А останніх 15 років, він статистика мовив о тим, що кількість дітей в клясах перших в останніх 15 років практично ще не змінює. А він, то значить, до около тисяча. То 1020-1050, то 950-970. А він ваха ще 50-60 учнів в одну чи другу сторону. Так маємо 70 шкіл, жаль, де ми так лічать, чи філія так. Но натомість у тих 70, то маємо 37 гімназії, а він то от 1 по 12 класа, де учнів можуть незалежно от, то є учням створені варунки от, як найближче від місця заміжкання отримати викшталення середнє, так, 67 гімназії. Но, а учнів маємо в границях 12 тисяч. Там також кількість з року на рік мало що зміння. Огульна кількість учнів 200 мені або 200 вінцей. І асоціює в границях так, 11,5-12 тисяч. І в стосунку до огул учнів Литви, також процентово маємо те саме. 3,4-3,5, так. І то ще також стає і з класом, якщо візьмемо огулом, з першим класом, від класу першої по класу 12. Також в речовищі тих учнів бракує в засаді. Бракує їх, як на цілій Литві, так. Але в стосунку до кількості учнів Литви, так, кількість учнів в школах польських зостає стабільна. То значить, що ситуація стабілізувалася, і ми сідаємо, що вже останнє літо досить так школи отримали те, пройшли атестацію на гімназію, так. І те важливо, щоб та гімназія, той контингент надалі заховали, і щоб працювали, щоб повищали поземне навчання.